Слава Україні! Розпочалася 305-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та авіаційний удар. Також здійснив понад 90 обстрілів з РСЗВ, зокрема, по цивільних об'єктах Херсона. Загинули мирні люди. Ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Авдійському напрямках. Не полишає Спроб покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів лиман 1 Харківської області, Стельмахівка, Новоселівське, Площанка, Червонопопівка на Луганщині та Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Кліщівка, Курдюмівка, Північне, Красногорівка, Веселе і Мар'їнка Донецької області. На Волинському, Поліському. Та сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На сіверському напрямку загарбники обстріляли цивільну інфраструктуру винторівки, Рижівки та Ворожби Сумської області. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, ветеринарне, Козача-Лопань. Кудіївка, Гоптівка, Стрілеча, Красне, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Нестерне, Землянки, Хатні та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Котлярівка і Крохмальне на Харківщині та Новоселівське, Стельмахівка і М'ясожарівка Луганської області. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Діброва, на Луганщині, а також Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Спірне, Званівка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Яковлівка, Солидар, Парасковіївка, Підгородне, Бахмут, Часів'яр, Опитне, Ступочки, Кліщіївка, Андріївка, Біла Гора, Олександро Шультине. Деліївка, Клебанбик, Озарянівка, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під вогневий вплив потрапили Веселе, Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка, що на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії по позиціях наших військ неподалік Богоявленки. Вугледара, Причистівки, Новоукраїнки, Великої Новосілки та Времівки Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Малинівка, Червоне, Дорожнянка, Чарівне, Білогір'я, Малаток-мачка, Новоданилівка, Оріхів, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське на Запоріжжі та Марганець і Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку. Противник продовжує обстрілювати, зокрема, цивільну інфраструктуру населених пунктів Червоногригорівка на Дніпропетровщині та Бургунка, Антонівка і Херсон, є постраждалі серед мирних мешканців. Російські окупанти продовжують посилювати режимно-адміністративні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. У Васильівці окупанти ввели комендантську годину в період з 28 грудня цього року. По 4 січня 2023 року. Працівникам екстрених служб видаються спеціальні перепустки, а іншим місцевим жителям заборонено залишати житло та переміщуватися по населеному пункту. Наша авіація протягом минулої доби завдала 4 удари по районах зосередження загарбників. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили чотири пункти управління, три райони зосередження живої сили противника. Зенітний ракетний комплекс С-300 та ще три важливі об'єкти окупантів. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!